16 березня Володимир Хомко дав розпорядження стосовно скасування заборони руху автівок по вулиці Соборній. Мешканці розділилися на дві частини. Одні задоволені тим, що тепер можуть вільно пересуватися по центральній вулиці міста, інші ж говорять, що заборону треба відновити. Тому сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян. А чи варто вводити обмеження заборони автомобільного руху по центральній вулиці Рівного? Ну, думаю, ще да, довольно-таки йдуть проблеми з трафіком, тобто загружені вулиці, якби центр, ну, якщо буде менш загружений по проїзд, якби можна буде швидше до роботи добиратися людям. Тобто. Думаю, що не варто, того, що хай краще даїшники, ну, виконують свою роботу і забороняють зупинку там, де рух, ну, там, де стоїть знак, зупинка заборонена. І через це утворюється затори. То перекриті все. Нема чого, що вже до автобус не може проїхати. Ну що це? У нас вулиця ця Соборна, вона ж вузька. Так що у нас хоча б ще один рад був, ну то друге діло. А так, ну дивлюся, що робиться. Думаю, варто, щоб всі просувалися. Тоді будуть і так, в принципі, тут і пробки можуть бути. Це ж не Пітер, що там повністю все залагоджено, і пробок немає, 2 хвилини собі стоїш і все. Ні, думаю, варто, щоб їхали. Я себе взагалі можу віднести до автомобілістів, якби діючих, і вважаю, що не варто, тому що це нічого не змінить. Я от якби був би градоначальником, я краще би розширив би обізні вулиці, такі як Млинівська, там, Басівку, десь отакі, от якісь речі робив, конструктивно міняв би. Ну і звертати увагу потрібно на парковку автомобілів в незаконних місцях, отак от більше. А перекривати, то це нічого не міняє абсолютно. Знаєте, воно може і незаконно, але трошки щось треба обмежити, бо того, що заробітки, пробки. Раніше трохи дорожче було паливо, тоді було якось менше, а зараз вже важкувато проїхати. Ну я знаю, я то в принципі не є житель міста Рівно, я не знаю, що це буде означати. Але якщо треба, щоб люди щоб їздили, то хай їздять. Моя така думка. Є свої плюси, є мінуси. Плюси в тому, що якби всі, ну, для всіх водіїв стали права рівні, тому що для чого робити це обмеження. З іншої сторони, да, звичайно, стало в години пік незручно їздити. Але я по своїй роботі як їздив центром, так і їжджу. Я, в принципі, вважаю, що не варто, тому що тут рух в центрі як був, так і буде. Менше через цей знак не їздять людей сюди. Тобто, а цей знак – це просто лишня причина для нашого доблесного ДАІ, щоб писати протоколи все. Ну, геть повністю я б, ну, не хотіла би, ну, так. Але якісь обмеження? Але, да, обмеження якісь би мали були, ну, треба, щоб були, тому що дуже загружено. Повністю не було, бо люди живуть, їдять на машинах, тут, ну, тут повністю це нереально. Але частично якось так треба, звісно, було б обмежити, бо це ж не таке впечатлення, що ми в Москві на Кутузовському проспекті, вибачте. Але тут ніфіга не 4 полоси по 2 сторони, а тільки 2.